Партнер трансляції – торгова марка «Євротон». Вакцинації проти коронавірусу говоримо сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість студії, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації Роман Рудоквас. То, власне, всіх перше питання, яке постає, якщо говорять про вакцину, коли ж вона все-таки приїде і буде в Україні. Що можете про це сказати? Що вам відомо? Мені відомо, що AstraZeneca вже повинна бути доїхати, але ще є бюрократичні перепони, і сподіваємося, що вже на цьому тижні, а ближчим часом, може, і на слідуючий тиждень буде вакцина AstraZeneca. Вакцина AstraZeneca, чим краще, що там умови зберігання плюс 2, плюс 8. І вона так може зберігатися плюс 2, плюс 8 впродовж півроку. І це буде нам легше зробити, виходить, розподіл по області і проводити етапи вакцинування. Тобто, якщо вона з'явиться або цього тижня, або наступного, то одразу можна розпочати вакцинацію? Чи має теж пройти якийсь певний період підготовчий? Ні. Весь період підготовчий ми вже зробили на 100%. Підготували бригади, підготували пункти щеплення, підготували і зараз виїзні бригади проходять навчання у Києві по застосуванню вакцини. Я читала, що цих бригад на Волині має бути 6. Розкажіть більше, як їх функціонували, дивіться, як їх обирали? Попередньо ми підготували 6 бригад. Тобто 5 бригад – це основні, і 6 – це резервна. Але зараз нам достатньо буде і 2 бригад, якщо йде AstraZeneca. І якщо буде наплив більший бажаючих, то ми одразу підключаємо ще бригади і справляємося 100%. Бригади, це, тобто, вони мобільні бригади. Це як це відбувається? Це мобільна бригада. Вони є на базі якогось певного медичного закладу? Чи... Так, є дві бригади. Получається, є бригада Ковальська, да? Є бригада, ну це вони базуються на первинці. Є бригада Луцька. Це дві, які основні поїхали на навчання. І плюс і по Луцьку взагалом 3 бригади, і одна Ковальська. Ну і з іншого місця. І з іншого місця, угу. Так, да. Ось. І ці бригади. Якщо була наприклад, був би Pfizer, де зберігання мінус 70, і к нам приїжджає вже в контейнері, так? І коли ми вже відчиняємо контейнер, то відліковується час. Тобто вона може зберігатися плюс 2, плюс 8 впродовж 5 днів. І за 5 днів ми повинні використовувати всю цю вакцину. Розумієте, бо нельзя, щоб пропадала. Розумієте. Тобто, наскільки я розумію, це відбувається так. Хтось там подає заявку, і мобільна бригада виїжджає туди і вже безпосередньо проводить вакцинацію. Дивіться, так. Получається так, щоб не складно було, да, розумієте. Є мобільна бригада, є управління охорони здоров'я, так? Ми подаємо, тобто є люди, да? Ну, перший етап, да? Працівники, які працюють з ковідом. Вони дають свою письмову згоду, що вони готові вакцинуватися і вони хочуть вакцинуватися, бо вакцинація – це добровільна і безкоштовна. Коли ми збираємо там у четвер, да, всі заявки, ми відправляємо до Києва там 25 заявок, 100 заявок, 150 заявок, так?
там 300-400, немає значення, так? Ми даємо заявки, і по цій заявці зразу приходять до нас вакцини. От написали 325, то значить і 325. І зразу розподіл йде, тобто дві бригади знають, як вони поїдуть по маршруту вже, де були заявки, і провакцинують всіх. Отака буде дорожня карта. Це про дорожню карту, але ще є такі пункти вакцинації. Розкажіть так, ще про них. Ну, пункти вакцинації – це вся первинна ланка. Їх 66 у нас пунктів. І вся первичка задіствована у нашій області. Ви казали, що першими будуть вакцинуватися медичні працівники, які працюють з хворими на ковід. Так. Скільки орієнтовно їх буде? От ви сказали 350. Це можна казати, що їх стільки орієнтовно й буде? Чи ні? Ні. Це не орієнтовно, це просто я назвав просто цифру. А орієнтовно готові вакцинуватися 2200, так от. Орієнтовано. Всіх працівників, виходить, на загальному етапі 4900 у нас, які працюють з ковідом. А поки що подали заявки 2200. От, ну, ще це не остаточна цифра, бо люди є люди, всі ж, да? І хто буде ще бажати, будуть включатися далі теж у перший етап. Бо вакцину будуть привозити, Pfizer будуть привозити кожну неділю по заявкам. З AstraZeneca можуть трошки легше буде, можуть привезти. В нас є в Луцьку є наш склад, де є достатньо здорове холодильне обладнання, куди зможуть звести вакцину, і ми потрошку можемо розподіляти. Це в нас це в нас AstraZeneca, розумієте? Яка може зберігатися півроку, плюс 2, плюс 8. Вони можуть раз в місяць нам привезти, яку ми подаємо заявку попередньо, коли ми вакцину повністю використовуємо, потім далі подаємо. Розумієте, в такому плані. Гаразд. А по Pfizer буде подаватись заявка кожну неділю. Це через те, що там вже певні умови зберігання є, і не просто так їх і доставити, і ще щось таке. І тим займаються, наскільки я розумію, в Україні приватні компанії, які готові доставляти мінусових температурах. Управління охорони здоров'я, тобто МОЗ, Міністерство охорони здоров'я, заключили там договори. Я в це дуже не ліз, хто з ким заключив, це їх питання. Нам найголовніше, щоб була качественна доставка, тобто качественне зберігання, яке я буду особисто приїжджати і дивитися, коли буде приїжджати вакцина, бо це вакцина, це серйозно, і треба контролювати, щоб не були порушені ніякі холодові ланцюжки. Тобто поки що йдеться про дві вакцини. Так, AstraZeneca і Pfizer. Так. Угу. Бо коли говорили там про Модерну, про ще якісь, то в Україну не йдеться про те, що вони мають. Це може і розробляється ще. Це не так, на етапі там договорів, перемови, ще щось. Але 100% вже AstraZeneca вже зайшла, да? І буде розподілятись, і нам дадуть команду, бо ну, трошки за бюрократичною зміщається. Ну, всі вакцинуються. Це навіть не треба перейматися. Повернемося до того, хто по черзі буде там вакцинуватися. Як, окей, всіх медиків, охочих медиків, хто написав заяву, провакцинували. За якою по черговості це буде відбуватися далі? Якщо, наприклад, я хочу вакцинуватися, то куди мені звертатися? Ви можете подати заявку своєму сімейному лікарю, що ви хочете вакцинуватися. Сімейний лікар приймає цю заявку, ставить вас на чергу, коли вакцинуються, по-перше, військові далі вакцинуються, вакцинуються спецзаклади,
І, виходить, спецзаклади – це про що йдеться? Ну, це інтернати, будинки для людей похилого віку. Розумієте? Ну, і всі ці заклади, закриті такі заклади, де не можна. І чого так? Бо, виходить, в нас більше тяжко хворіють хто? Старші люди. Старші люди, вік 60-81, да, 5. І от по цій градації буде, да, військовослужбовці провакцинуються, так? Потім провакцинуються і спецзаклади, так? Потім будуть вакцинуватися, тобто третій етап, будуть вакцинуватися люди, да, 80-60, да, років, наприклад, да? А вже 50, наприклад, да, 50, там, ну, 50-80 років вже будуть вакцинуватися більш, ну, по-перше, хто працює, от ви, наприклад, да, ви працюєте у колективі, да, ви подаєте там заявку, можете колективно подати заявку. Можете, ну, найкраще це, у кожного є сімейний лікар, правильно? Подаєте заявку сімейному лікарю, вона вас ставить на чергу, і потім, коли приходить ваша черга, і, виходить, вас визивають, ви приїжджаєте у пункт щеплення до сімейного лікаря, да, і ви щеплюєтесь. Вас спостерігають, і ви спокійно йдете додому. Але ви кажете, що можна і колективно подати. Тобто, наприклад, якась певна організація. Ну, таких не було ще. Ну, я думаю, що це можна зробити. А вже є люди, які подавали заявки, які зверталися? Скільки таких людей, якщо... Не знаю. Не збирав цю інформацію. Тобто, ще не зрозуміло, що люди приходили і подавали? Да, але вже можна да. Це робити? Я думаю, що так. Ну, навіть не думаю, я знаю, що можна це робити, вас поставлять на чергу, буде через місяць чи через два, тобто обов'язково можна. І вже були люди, які зверталися, я так розумію? Я думаю, що так, але я не збирав цю статистику, скільки це було, бо не виникало таких якихось загальних питань. Сімейні лікарі з цим питанням справляються. Якщо говорити про дози вакцинації, то, от, наприклад, там 2200 медиків ви сказали, що мають вакцинуватися. Але якщо говорити про те, що там на Волинь приїде всього-навсього 2000 доз вакцини, чи може бути таке, що навіть забракне для медиків, не те, що для інших? От, от, не забракне. Тобто її буде... Це повністю, так. Да. Ми ж, по-перше, подавали ці всі статистичні дані, подавали ще за... Півтора місяця до от цього, як ще почали заключати договори в Міністерстві охорони здоров'я, вже, ну, вообще, розробка дорожньої карти, яка стосувалась тільки спочатку МОЗу, да, вона почалася ще з вересня місяця. Розумієте? І потрошку все розроблялось, потім вже вийшли на наш рівень, на рівень управлінь і департаментів, да, вже почали, вже от у мене в руках дорожня карта, да, на 72 сторінки, да, скільки в нас сторінок? 72 сторінки, да. Це вже друга редакція, ось вона доступна в загальному доступі на сайті МОЗ, можна її почитати, кому дуже так важливо і дуже так інтересно. Ось. Тобто прораховували, скільком людям все-таки потрібно буде, скільки доз вакцини потрібно на кожну область. От так, таким чином. Обов'язково. І бралось взагалом і населення все, скільки працівників працюють з ковідом, яка захворюваність. Всі статистичні дані, які подаються до МОЗ, там кожен місяць, кожну неділю, все це ви не враховували. Але кажуть, що ця вакцинація буде проходити в 4 етапи. Зараз буде лише перший, четвертий, він там закінчиться аж у 2022 році. Тобто, ну, це колективно, бо, ну, перший етап, я думаю, що з лікарями в нас не буде питань. В тому плані, що це...
дуже швидко зробиться. Якщо прийде вакцина і всі взагалом, то я сподіваюся, що це буде так за 2 тижні, а потім вже лікарі, які далі будуть хотіти, ну, по-перше, не хотіли, а потім передумали, так? Вони будуть включатися і далі вже як в загальний етап, там, третій чи четвертий етап. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що Волинь повністю готова до вакцинування. Що це означає? Це означає, що всі медики знають, що робити. Всі медики готові, тобто є бригада, вона знає, куди їхати. От зараз, якщо приїде, от через час приїде, навіть ті 2 бригади, які знаходяться в Києві, вже 3 бригади вже можуть розвести і вже щепили. Бо є пункти щеплення, які ще були загальні, да? У нас вакцини є, не тільки від ковіду, так? Всі інфекціоністи, всі імунологи знають, що з цим робити. Плюс були онлайн-навчання. Це ж зараз модно, не модно, а необхідно. Вебінари і постійно йде моніторинг цього, як правильно зробити, що це і з чим це їсти, розумієте? І тут нічого страшного ні. Наші медики, українські, волинські, вони готові до всього і всіх, 100%. Ще цікава інформація. Результати опитування фонду демократичних ініціатив кажуть, що 65% українців готові вакцинуватися проти коронавірусу. Тобто все-таки є 35%, які не хочуть цього робити. Як думаєте, чому? Як їх переконати, що це потрібно робити? І якщо тільки 65% провакцинується, чи буде з того, який буде результат? Якщо 65% провакцинуються, це буде такий загальний колективний імунітет. Це по-перше. Да, є, які розказують, що да, є ускладнення, але ускладнення не скрізь є. У будь-якій медичній маніпуляції, навіть просто голка має свої ускладнення. Да, є відсоток, розумієте, і дуже багато скептиків, які не хочуть, які не можуть, яким там є там люди, які там натурали, що це повинно все натурально бути, і все. Розумієте? І було і зі щепленнями, і обичними, які повинні бути, да? по життєвому календарю, так? Те ж саме і з ковідом, нічого не міняється. Ну, я думаю, що вони побачать, і буде все нормально. І ми їх будемо переконувати, наверное, насамперед своїми діями. Ну, я, наприклад, буду, да, вакцинуватись. Моя жінка працює в ковідному відділенні в роддомі і теж буде вакцинуватись. Коли ви будете вакцинуватись? Тих перших 2200 людей, чи ні? Подивимось, скільки буде вакцин. Бо, по-перше, я не вхожу. Тобто, скільки доз ще приїде на Волинь, невідомо? Ні. Розподіл буде вже коли буде так негайно. Я сподіваюся, що розподіл буде по всім цим цифрам, які так нам кажуть, що буде по всім цим цифрам. Я ж не знаю, скільки заїде, да, є загальна цифра. Ну, скільки насамперед от фізично заїде доз, ну, я не можу сказати. Це може сказати тільки МОЗ. МОЗ теж, ви ж розумієте, що є бюрократичні, що домовлялися там на 2 мільйони доз, да, може прийти по перший етап там 300-500 тисяч, я ж не зможу сказати, як доїхали, там в машини колеса пропустили, ще щось. Ну, тось дуже багато таких ще нюансів. Побутує думка, з цим завершимо, повернемося знову до того, що люди бувають, не хочуть вакцинуватися, тому подібне. І от до того, що тільки 65% станом там на січень були готові це зробити, кажуть, що для чого вакцинуватися, якщо я буквально тиждень тому перехворів, в мене ще є там антитіла, наприклад. Так,
Чи дивіться, дійсно є антитіла... от такі випадки, коли не варто це робити? Ну, не варто перші півроку. Людина перехворіла, і через півроку можна потрібно вакцинуватися. Перед цим потрібно здавати оці ІФА-тести, аби знати, чи в тебе є антитіла, чи немає. Як, або, наприклад, ти не знаєш, чи ти перехворів, чи ні. Ну, можна здати ПЛР, можна ІФА-тести здати. Є, які перехворіли, але імунітету в них нема. Розумієте? Угу. Так що, здається, і... Тобто, якщо людина знає, що вона хворіла на коронавірус, так, то краще їй здати ІФА-тест, зрозуміти, чи є у неї антитіла, чи ні, і вже тоді йти вакцинуватися. Так, це взагалом це звертається до людини, не потрібно думати. От, загально, потрібно просто звернутися до свого сімейного лікаря, і сімейний лікар дасть всі поради поетапно, які потрібно зробити цій людині. Бо коли починають обичні люди, та, дуже задумуватись, а що мені зробити, а які таблетки випити. Ну, це я кажу вообще взагалом, навіть не про ковід, а взагалом. Я і лікар-хірург, я бачу, коли людина... Я стою в аптеці, а людина і приходить до аптеки і каже, у мене там горло болить, ще щось болить, так? І дайте мені то, і то, і то, а я то вип'ю. Бо людина по інтернету подивилась і давай собі пічкувати, да? Медикаменти. А потім приходить вже з ускладненнями, з якими ще дуже тяжко боротись. Розумієте? Бо організм – це... Як я кажу, не помийна яма. Не треба туди все скидати, що це є лікар, який вчився. Треба, хочеш вакцинуватися, звертайся до свого сімейного лікаря, звертайся до лікаря, якому ти повністю довіряєш. І приходь, і тобі лікар все розкаже. Ще теж цікавий нюанс. Ми говорили про те, що ти звертаєшся до сімейного лікаря, пишеш заяву про те, що ти хочеш Це згода, вакцинуватися. От, наприклад, якщо є одна доза вакцини і дві людини, там, наприклад, 18 років дівчині і там 65, буде 65, а потім 18. Угу. Тобто тут не йдеться про те, хто перший подасть, то його першого вакцинують. Ні. Буде все-таки ще зважати на вік? Да, всі зауваження по віковому сенсу. Розумієте? Є групи ризику, да, які в нас йдуть наоборот. Так? 80, 60, 50, 40, 30, 18. Да? Діти ж вони хворіють, але вони хворіють безсимптомно, так? Наприклад, знову ж таки, якщо там мама з дитиною, то в першу чергу будуть маму вакцинувати. Обов'язково. Угу. Як в ліктаку, да? Маску кому першому одягають? Мамі, а потім дитині. Дорослому, так? А потім вже тому, хто біля тебе. Однозначно. То кажете, що вже навіть цього тижня, якщо не цього, то наступного точно вакцини на Волині будуть. Я не можу казати, що прям точно. Ну, я сподіваюся, бо ми повинні були вже починати з 15-го, але бачите, що із-за бюрократичних моментів ще не приходить вакцина. Це не від мене залежить, і так взагалом навіть не від МОЗу залежить, коли вакцина. Це ця група, да, доставка, контроль. Там і як воно проходить на міжнародному рівні, це вони тільки там знають. Гаразд, сподіваюся, що вже найближчим часом воно буде. Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, гостем програми «Актуально» був Роман Рудаквас, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління охорони здоров'я Волинської ОДА. Мене звати Наталка Коваль. Побачимось. Партнер трансляції – торгова марка «Євротон».